Всього було 19 маршрутів. Відбулися конкурси по 8 об'єктам. По 3 об'єктам конкурси не відбулися, тому що не було претендентів на обслуговування маршрутів. Без перевізників залишились тимчасово маршрути номер 28, 32, 15 і 17. Ми будемо працювати над тим, щоб залучати на ці маршрути тимчасових перевізників. Зайшов один новий перевізник, це підприємство «Автогаз Захід». В них є база на вулиці Пілоцької. Вони пропонують обслуговувати маршрут номер 2. Вони, власне, виграли конкурс на обслуговування маршруту номер 2, який зараз обслуговує комунальне підприємство «Електротранс». Підприємство «Укргазахід» подалося на цей маршрут 9 автобусами. Автобуси економічні працюють на газу. Чим вони якби відрізняються? Ще тим, що вони всі низькопідлогові, вони всі пристосовані для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Тобто ми сподіваємося отримати кращу якість від роботи на цьому маршруті, починаючи з 27 грудня цього року.